Парк у селі Нова Богданівка відновлювали 3 роки. Для місцевих жителів це стало справою спільною. Сьогодні тут, у День села, закладають капсулу із землею із місця народження Тараса Григоровича Шевченка. Скриньку з землею до Новобогданівки на прохання організаторів передали із села Моринці, що на Черкащині. На місці, куди заклали капсулу, навесні 2019 року встановлять пам'ятник Тарасу Шевченку. Передали вони нам таку от шкатулочку гарну, ручної роботи. В ній знаходиться земля, а також отакий от портрет Тараса Григоровича Шевченка. Цей проєкт є не тільки для новобогданівців Тарасадівської ОТГ, це проєкт є для всієї громади Миколаївського району. І чому ще це, скажімо так, така дуже історична подія? Бо це буде перший пам'ятник Миколаївському району нашому великому Кобзарю. Михайло Ніколенко – вчитель. Брав участь у відновленні парку та установленні фундаменту, де згодом стоятиме пам'ятник Шевченку. Було вирито, було зацементовано все, залито. Ну що можна ще сказати? Багато труда сюди вкладено, але це все для нас, це все для жителів громади. Я вважаю, щоб наші діти мали змогу де відпочивати, де можна було б провести дозвілля. Такі місця повинні бути. Відновлення парку та встановлення пам'ятника – ініціатива жителів громади. Всі роботи роблять своїми силами і за власний рахунок. Жителі наші приймають дуже активну участь у житті села. Ось і цей парк ми закладали всі разом, і готувалися до цього свята всі разом, і всі, і вчителі, і жителі, і працівники дитячого садочку, і школярі. Вони всі допомагали нам готувати це свято. Кожне, все, що ви тут бачите, це все спільними силами завдяки нашим жителям. Парк побудований, знову таки, жодної копійки бюджетних коштів тут немає. Тут є грантові проекти, і основний ресурс – це був людський ресурс. Тому і пам'ятник, принцип, підхід такий же самий. Тобто, щоб ніяких бюджетних коштів ми сюди не вкладували. Чому? Тому що, ну ви бачите, да, ніхто не охороняє, тут немає ні прибиральників, тут немає нікого. І він завжди в такому стані, я маю на увазі парк. І ми сподіваємося на те, що і пам'ятник буде в такому стані, тому що люди за свої кошти, своїми силами його зроблять. Землю засипають у капсулу. Учні 1-го класу місцевої школи кладуть її у фундамент майбутнього пам'ятника. Пам'ятник Кобзареві тут встановлять 9 березня 2019 року. Після закладення капсули новобогданівці відзначали 155-ту річницю села. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.